Аліманти – це кошти для харчування, одягу та інші побутові потреби, які закон зобов'язує виплачувати одного з подружжя іншому у разі розлучення на утримання дітей. Ну, на даний час у нашому відділі перебуває 978 виконавчих документів. Із них 150 знаходяться на заробітній платі, тобто де проходиться утримання щомісячної заробітної плати. Аліменти стягуються за домовленістю батька і матері або примусово за рішенням суду. Якщо стягуються аліменти на одну дитину, це 1/4 від всіх видів доходів, але не менше, ніж прожитковий мінімум на дитину відповідного віку станом з 1 січня 2021 року ця сума становить, дитина до 6 років становить 960 гривень і 50 копійок, а від 6 до 18 – 1197 гривень і 50 копійок. Основні нововведення у питанні виплат аліментів діють із 2018 року. Основним нововведенням, як повторюся, було збільшення розміру аліментів, тобто самого прожиткового мінімуму з 30% на 50%. Тобто, якщо вже навіть вже перебувало на виконання виконавчих провадження про стягнення аліментів, а от є це нововведення, значить ми виконавці робимо перерахунок автоматично, без звернення в суду, по 50%. Якщо раніше заборгованість із виплати аліментів можна було нарахувати за останні 3 роки, то тепер цей термін збільшили до 10 років. Що ж наразі чекає на недобросовісних платників аліментів? Якщо є наявна заборгованість понад 3 місяці, ми накладаємо арешт на майно, одночасно накладаємо арешт на рахунки коштів. Якщо є понад 3 місяці, внесення боржника в єдиний реєстр боржників. Якщо заборгованість понад 3 місяці, то діє ще ряд обмежень. Виноситься 4 вмотивовані постанови при заборгованості понад 4 місяці. Виноситься 4 постанови про встановлення тимчасового обмеження у праві виїзду за межі України, у праві користування зброєю, у полюванні, у праві користування транспортними засобами виносяться ці 4 постанови. Варто додати, що батьки теж можуть отримувати аліменти від своїх дітей. Відповідно до частини 1 статті 202 Сімейного кодексу, повнолітні дочка, син зобов'язані отримувати батьків, які є непрацездатними і потребують матеріальної допомоги. Наприклад, діти повиїжджали на закордон, мають непогані статки, мають хороші доходи, а батьки проживають тут в Злиднях, не маючи можливості оплатити ні комунальні послуги, ні своє лікування. І звертаються до нас. У нас були такі приклади, коли позивалися батьки до дітей про стягнення аліментів. Про те, щоб уникнути позовів до суду, з'ясовувань стосунків та для збереження хороших відносин між усіма членами родини, варто завжди шукати виходи із ситуації та йти на компроміси.